Ці продукти збирали волонтери благодійного фонду «Світло реформації», аби передати переселенцям та сім'ям захисників до Дня матері, розповідає керівник цієї організації Іван Гонтар. Він опікується наданням допомоги, зокрема, у баптистських церквах. За його словами, внаслідок ракетного удару російських військ увесь склад згорів, тож роздачу думали скасувати. Ми в п'ятницю приготували і в суботу більше 200 продуктових наборів, і в понеділок у нас була запланована видача сім'ям, матерям загиблих наших колег-героїв. Ось вона тут залишилася, згорівши через ракетне влучання, через пожежу, яка виникла. Ми насправді відмінили саме допомогу, видачу, але пан Руслан і благодійний фонд «Хвиля змін», побачивши, сказали, що ми готові виступити партнерами цього заходу. Відтак допомогу завантажили зі складу іншої громадської організації, яка співпрацює з Православною церквою України, і таки вручили. Одна з ракет влучила в наш склад, і ті фото, де ви, що ви, можливо, бачили вже в соцмережах, це наш склад. Друзі пізнаються в двох ситуаціях – це успіхи і біди. І ось ми попали в біду, по суті, і благодійний фонд «Хвилі змін» оказалися нашими друзями. Вони надали нам сьогодні продуктові свої набори в бокси і дали нам змогу сьогодні зробити цю видачу для вас. Серед тих, хто отримав продуктові набори – переселенки з Харкова. Ми дуже вдячні центру турботи, ще й взагалі всім церквам, всім організаціям, які видають гуманітарну допомогу, що вони змогли якось з'єднатися. І ми були записані на сьогодні, думали, що не отримаємо, але вдячні, отримали допомогу. Дуже важка в нас складна ситуація з тим, що ви не маємо житло, воно дуже дорого коштує, а ці продукти необхідні нам щодня, і їсти, як кажуть, хочеться хоч три рази на день. Щира подяка тим, хто долучився до цього, хто допоміг і все ж таки надав нам цю таку необхідну допомогу. Засновник благодійного фонду «Хвилі змін» Руслан Кулик каже, роздали понад 200 наборів їжі від закордонних партнерів. Знаючи, що у нас на складі є продуктові набори, що у нас є продукт харчування, і, звичайно, було прийнято рішення, що нічого не відміняєте. Для нас це важливо про те, щоб показати, що незалежно, яке тобі розповідання, яка в тебе політична приналежність, які в тебе колір шкіри чи якісь інші погляди, тобто важливо, щоб ти був людиною. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.